Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен гель – сила проти болю. Горольов здурів і почав бомбити своїх. Сьогодні треба точечно їх душити, долбити. При тому числі по себе, коли... Діти Пригожина влипли у гучний скандал. Дім, давай. Ти просиш мелоч у общепіта. Ти хуйсос, а я еліта. Я олігарх, я просто шмара. А в Москві рашистка покусала бармена. Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Горольов вирішив не дрібнитися зовсім і запропонував бомбити Білгородську область. Сьогодні треба точечно їх душити, долбить. При в тому числі по себе, коли, думаю, там авіація розберіться, в тому числі плануючими бомбами, ну так більше не можна. Нічого не нагадує? То Україна бомбила Донбас. Чи може на таке здатні тільки ви? Хоча, схоже, вони вже ні на що не спроможні. І коли кажуть, що сьогодні треба піти в крупномасштабне наступлення, ми не готові до цього. І хохли до цього не готові. І ми не готові сьогодні проводити оперативно-стратегічні удари по розсіченню і охвату там цілих областей. Нам время надо. Навіщо вам той час? Вам мізки треба? Ось і все. В мережі з'явилися кадри відпочинку російської еліти в Карелії. Портал ВЧК ОГПУ опублікував відео і зазначив, що ганебною поведінкою на ньому відзначилися діти заковода Пригожина – Павло та Вероніка. Дім, давай! Ти просиш мелоч у общепіта. Ти хуйсос, а я еліта, я олігарх. Тусовка дітлахів Пригожина, за даними ЗМІ, відбулася розпал звірств вагнерівців у Бахмуті. Елітні дітки були одягнені у військову форму і їли локшину швидкого приготування, на якій майонезом написали рашистські символи. В мережі інформують, що Пригожин прокоментував ці розваги і сказав, що відео просто вкрали кіберпідрозділи російської Міноборони. Самому ж баті Пригожину довелося відповідати за свій гострющий язик. Зібрав він навколо себе представників телевізійного смітника, і ті почали допитуватися, хто йому дозволив таке говорити. Путін же всім роти скотчем позаклеював. Скажіть, будь ласка, чому вам дозволяється говорити те, що ви говорите? Вы же понимаете, что... Ну вот смотрите, здесь медийщики, да, здесь да, журналисты. Да. И все, что вы говорите, если бы это говорили мы, не через ваши цитаты, да. Это примерно, ну я не знаю, сколько статей, ребят. Это срок. Ну это срок, это нормальный срок. Да. Почему, скажите мне, дорогой мой человек, вам разрешают говорить я то, что вы говорите? И тут Пригожина прорвало. Захотелось ему про власну смерть поговорить. Никто не разрешает. Я говорю это на свой страх и риск. Потому что кто-то должен говорить правду. Я за последние 10 лет, ну так, 14 года, за 9 лет, я приблизительно раз 100 проходил момент, когда меня должны были убить, но этого не случалось. Ничего страшного, и так уже пережил 9 лет, куда больше. Ну, откуда еще тягнуты? Сдается, уже самый час. У меня через несколько дней будет день рождения, и мне задают вопрос мои родственники о том, что будет день рождения или нет. Я говорю, хрен его знает, но... С утра скажу, будет или нет. Если буду жив-здоров, значит будет день рождения. Если не будет, значит не будет этого дня рождения. Ви торт наперед про всяк випадок не замовляйте. Білоруські прикордонники подоріли в край. На дружбу із нашими військовими набиваються. На борщ запрошують, ви тільки послухайте це неподобство. Ніжний жіночий голос українською і таке несе. Товариші українські прикордонники, не забувайте про те, що білоруський та український борщ дуже схожі між собою. Український та білоруський борщ – це і борщі-сусіди, і борщі-родичі. Нічого схожого і нічого рідного. Ваш борщ більше походить на російські щі. Це ще й одна з культурних засад нашої спільної
східнослов'янської ідентичності. Борщ – це те, що нас об'єднує. І коли вам більше не буде з чого готувати ваш борщ, переходьте на наш бік. Спробуйте наш білоруський борщ. Повірте, навіть якщо нам і дійсно не буде чого їсти, до вас ми точно не підемо. Тому припиняйте ганьбитися. Це не дасть жодного результату. На черзі свіженька порція маразму. Від незмінного тандему Соловйова і Гурульова. Підозріло вони зіспівалися, не думайте. Рудольфовичон збирав у військо смертників іноземних добровольців. Криком кричать, вмирати за Путіна хочуть. Я от сьогодні поїхав на пункт відбору на службу по контракту в Москві. Ну там очередь. При цьому люди очень різного возрасту. Очень різних стран, різних національностей. Це священник із Камеруна. Камерунців багато. Много не пальцев. Настолько много людей из разных стран, которые хотят воевать против империалистов и нацистов, что приходится брать переводчиков и вставлять анкеты на языках. Ты де их набрав? Актори по выклику? И вхід Гурульова. Напарниця ядерка. У нас есть козырь. Достояние российского народа. Называется она ядерная бомба. Мы чего ее стесняемся? Никак понять-то не могу. Ведь весь народ в известной позе стоял, чтобы в 49-му году эту бомбу сделать. Ядерка у Гурульова – це ще півбіди. Він зрадників у ящику видивився. Опять какой-то щенок, блядь, на НТВ, только что я не успел посмотреть, рассказывает, что Путин боится. Я вообще-то контору пора закрыть, чертову мать, это НТВ, уже до второй раз какая-то сволота вылазит на всю страну. О чем мы говорим, блядь? Кого боится? Может быть, и правда буду экстремистом. Но чтобы победить на фронте, надо победить здесь. Вот здесь. Тех, кто курирует Муз-ТВ, то курирует НТВ с этими уродами, которые рассказывают, что президент боится. Он вообще что несет этот урод? Вы с Гурульовым не жартуйте, бо у голові, бачте, вітер свище. Алкоголь в Раші – свята штука. В Москві жадаючи алкоголю росіянка покусала бармена за те, що він їй не налив. Портал Меш інформує, москвичці відмовили у коктейльчику, бо бар уже зачинився. Але ж хіба можуть бути перепони, якщо російській панянці терміново треба випити? Відмова п'яну баришню не задовільнила і вона пішла в атаку. Почала бити персонал і вкусила бармена. Жінку тепер шукає поліція, а бармен з прокушеною рукою відпочиває в лікарні. Росіяни почали їсти брянських парней. Саме з такою назвою в московському ресторані з'явився бургер. З чого виготовлена котлета, знати не хочеться. Також мережа ресторанів пропонує з'їсти ще й тьотю із Барселони, папу м'ясника і дочь м'ясника. А краще б додали вже у меню язик Соловйова, юбку Симоньян, муженька Скабєєва і чарку Гурульова. Що, не додумалися? Ото буде хітом продажів, закачайтеся. Як би там русня не пхалася на нашу землю, як би не хотіла послабити нас і знищити, навіть краплі із цього їм ніколи не вдасться. Наші захисники знають своє діло, впевнені на всі 100%. І навіть вмудряються всіляко покращувати ті гидкі умови, які тимчасово створює Раша. Ось, будь ласка, сидячи на стільчику під пляжною парасолею, боєць нищить орків. І покращують наші ЗСУ умови не лише собі, а й побратимам, навіть пухнастим побратимам. І кожного разу, коли мені треба взяти шапку мою, то мені треба тривожити нашого Градюсю. Градюсю, пора вставати. Недарма цей пухнастий хвостик обрав для відпочинку каску військового, бо знає, де безпечно. ЗСУшну коробочку ліжко військове. Куди ми зараз спробуємо града переселити? Нормально, Градюся, призвичаюся. Ось це турбота. Одразу видно справжню українську душу. Дякуємо вам за захист. Бережіть себе.